Депутати Виноградівської міської ради вкотре зібралися на сесії, аби обговорити ряд важливих питань, зокрема, що стосується затвердження вже виготовлених технічних документацій та проєктів землеустрою. Цього разу всі депутати зібралися в залі, проте натомість, аби вирішити проблеми громадян, що вже вкотре прийшли на засідання, окремі депутати відмовилися за них голосувати. На запитання громадян, чому місцеві обранці вкотре не приймають рішення, відповіді люди так і не отримали. Так виходить, на прошлу сесію ви не прийшли, ви не зізволили. Нащо? Народ? Ви слухали те, що ми тільки що говорили. Так виходило? Ви слухали те, що ми тільки що говорили. Ото я говорю вам, як було. Ви не прийшли. Ідемо далі. По городу ходять чутки, що вам піддати на лапу кеша чуть-чуть, то йде голосування за серед присутніх учасники бойових дій, що покладають власне життя за країну та безпеку українців. Надати їм земельні ділянки депутати не вважають за потрібне. Невже нема стільки вдячності і поваги до тих хлопців, які виконують свій обов'язок, не взираючись на то, які умови, яке забезпечення, а вони виконують свій обов'язок чесно і добросовісно. Вони не можуть зробити так, як зробили деякі шановні депутати. Подбати про людей закликають колег і їх опоненти. Адже приймаючи такі рішення, потрібно керуватися не власними амбіціями, а совістю. Вкотре не виконувати покладені на них обов'язки – це просто знущання над людьми. Дайте людям землю. Все. Він купив паї. Чого він ту землю не може її переоформити? Минутку чекайте. Послухайте, що це робить у нас. У нас земля се виділяє. По тому чоловік іде проплачує все, заплатив гроші і все. І оказується, він заплатив гроші і опять його кинули. А із-за чого кинули? Із-за того, що вони вміють гарно говорити. Другі все хочуть перекрутити на якийсь балаган, на якусь торгівлю. Які інтереси ваші? Чого от ви не хочете цьому чоловікові або цій жінці затвердити землю? Своє неприйняття рішень депутати пояснюють не ознайомленням з матеріалами. Проте місцеві обранці мали достатньо часу, аби розглянути земельні питання. Та нарешті наділити громадян омріяними ділянками. Тим паче, ви, шановні, ви всі місті з земельною комісією і депутати ваші, ці земельні питання, які потребують 2/3, тобто 24 депутатів, ви розглядали до попередньої сесії, тому що вони вже розглядаються, не знаю, на другу чи третю сесію, і ви не приймаєте рішення по них. Так що не треба оці речі робити. На всіх комісіях депутати були присутні, тому не приймати рішення в них немає підстав. Ви були особисто присутні на двох попередніх земельних комісіях. Зараз ви знову вже просте, ви мали 2 неділі ознайомитися. Кожен депутат знає свої права, він знає, де можна зайти, ознайомитися з матеріалами, який не був присутній. Я відповідаю на питання знову же про земельну комісію. Земельна комісія відбулася. Що заважає зараз розглядати? Подбати про своїх виборців деякі депутати не вважають за потрібне. Вони не затверджують документацію та з червня не приймають рішення, адже захищають в першу чергу власні інтереси. Я вам нічого не обіцяв. Хто вам обіцяв, най вам голосує. Най вам голосує. Через те, що частина депутатів не голосували, на сесії вимушені були оголосити перерву, аби депутати змогли ознайомитися з справами. Проте заяви громадян так і залишилися в залі та не були розглянуті. На продовження сесії так і не з'явилися. Виноградівців обурив цей факт, тому вони в документальній формі висловили недовіру депутатам нової громади. Ми, жителі Виноградівської територіальної громади, глибоко стурбовані та обурені діями депутатів Виноградівської міської ради, які представляють депутатську групу «Нова громада». Чим керуються народні обранці, що байдуже ставляться до громадян та своїх обов'язків перед ними? Що повинно статися, аби окремі депутати нарешті подбали про своїх виборців та прийняли рішення, що стосується земельних ділянок? Питання залишається відкритим. Наступного разу депутати зберуться на засіданні 19 жовтня.